І Велика Британія зняла санкції проти колишнього російського банкіра Олега Тінькова. Причини такого рішення не оголошували. Тіньков був під санкціями з березня 2022 року. Вони передбачали арешт активів і заборону на надання трастових послуг. Однак банкіру було заборонено тільки в'їжджати в порти країни на своїх яхтах, а також здійснювати польоти на особистих літаках.